Плануйте свій маршрут правильно. Від сьогодні комунальники розпочали ремонт мосту на вулиці Грушевського. Лататимуть дорожні покриття. Вперше з моменту будівництва конструкції. Майже 20 років тому збудували міст по Грушевського. Він сполучає вулицю Святослава Хороброго із центральною частиною міста. За весь час існування жодних ремонтів тут не проводили. Та руки так і дійшли. Замінять асфальтне покриття та встановлять деформаційні шви. До роботи вже приступив десяток комунальників. Виконана тимчасова розмітка і розставлені тимчасові знаки згідно схеми ОДР. На протязі періоду ремонту буде залучено від 8 до 10 працівників постійних. Далі по обставинам. Техніки. Зараз залучена фреза для фрезерування дорожнього одягу. Він також замінюється. Відкритими для руху будуть лише дві смуги замість чотирьох, по одній в кожен бік. Цією дорогою до роботи їздить пан Богдан. Чоловік каже, щоранку у заторах доводиться стояти до 20 хвилин. Певен, з початком ремонтних робіт стане в рази довше, тому уже планує новий маршрут. Хоча загалом до реконструкції мосту ставиться схвально. Тут маршрутів небагато, це зазвичай або через переїзд Дубовський, або через Кам'янецький міст. Я думаю, що буде довше, тому що цей міст буде зайнятий і всі люди будуть їздити туди, тому це буде займати більше часу і відстань трошки більше буде. Але не всі містяни у захваті від робіт. Для пані Зої шлях до роботи теж пролягає через цей міст. Тому, щоб дістатися з точки А в пункт Б, доведеться робити чималий гак. Або біля ЖД вокзала. Далі немає. Біля Ракову, туди на той переїзд. Тут дуже далеко буде. Ні в якому разі, бо буде ще йому гірше ситуація. Якщо ремонтувати, то напевно кількість закрити там на місяць, на два чи за скільки там. Але його закривати не треба. Роботи тут триватимуть півтора місяця. Загальна вартість – 1,5 мільйона гривень. А вже всередині червня комунальники приступлять до Кам'янецького мосту. Це громіздкий проєкт вартістю у 30 мільйонів. Планують не лише ремонтувати, а й розширювати дорогу. Вона стане чотирисмугова. Та є одне але. Термін робіт досить довгий. Це пов'язано з тим, що виконання робіт проводиться з погодженням «Укрзалізниці» у визначені ними вікнами, буквально кілька годин на добу. Інший час працювати не можна через те, що там постійно курсуватимуть потяги. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.